Закарпатська УВА та Міжнародна федерація товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця розширюють напрямки співпраці. Зокрема, мова про закупівлю необхідного медичного обладнання та допомогу з облаштуванням житла для внутрішньо переміщених осіб. Наша взаємодія з міжнародними партнерами триває постійно. Комунікуємо та шукаємо шляхи для реалізації важливих ініціатив, як для місцевого населення, так і для внутрішньо переміщених осіб, наголосив заступник голови ОВА. За його словами, сьогодні із федерацією обговорили можливість співфінансування чи дофінансування ремонтних робіт у місцях для проживання внутрішніх переселенців. Також заступник голови ОВА звернув увагу, що в регіоні зросло навантаження на медичну систему, а це зумовлює потребу в додатковому спеціалізованому обладнанні.